Вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Києва ФМ. 10.30 рівно у Києві. І це означає, що ми розпочинаємо програму Київ голос, саме ту програму, де ми комунікуємо разом з нашими громадами, разом з депутатами, намагаємось знайти компроміси і вирішити питання. До речі, ще на минулих ефірах наша слухачка Тома попросила вирішити питання. Йде мова про вулицю Героїв Дніпра, 32 а там йшлося про освітлення дитячих майданчиків. От пані Тома зараз. Читимо ваше повідомлення і одразу будемо адресувати депутату Київради, депутатці, яка вже у нашій студії це Гана Сверденко, фракція Батьківщина. Вітаємо вас. Доброго ранку. Дякую дуже, що долучились до нашого ефіру. Перед тим як розпочати нашу розмову, я нагадаю, що для комунікації так званого фідбеку з нашими слухачами і з депутаткою Київради пишіть на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Це номер такої собі комунікації. Тому, будь ласка, пишіть і обов'язково будемо. Цим розбиратися пані да. Гано, пані хочеться, Гано хочеться запитати, чи можна вирішити? От питання пані Томи на героїв Дніпра, якщо можеш, да героїв Дніпра 32 а про освітлення дитячого майданчика. Як можна вирішити це питання як найскорше? Тому що пані Тома вже не вперше нам жаліється на угу. цю проблему. От от, наприклад, зараз, умовно кажучи, громадська приймальня онлайн. От, наприклад, від пані Томи до вас звернення. Що зараз чи реально це зробити? Які подальші дії? Знаєте, це до речі, дуже правильно, що громадське приймання онлайн, тому що пандемія внесла свої корективи, і в принципі дуже часто люди до мене звертаються вже по електронній пошті на Фейсбук пишуть, тому що зрозуміло, що е, іноді це небезпечно виходити, коли тим паче локдаун введений. Е, щодо майданчику освітлення. Е, ну, по перше, я думаю, ви мені потім залишите контакт. Так, так, так звісно. Бо, якщо коротко, то треба визначити хто балансотримувач цього майданчика. Якщо це Керуюча кампанія, то я направлю звернення на голову адміністрації оболонської з проханням відновити, відновити освітлення чи нове освітлення запровадити. Там треба розбиратися. Якщо це профіль, наприклад, департамента ЖКХ, то до департамента звертатися. Але як правило, це компетенція більше районної адміністрації керуючої кампанією. Угу. Дякую, зрозуміли. Тому після ефіру обов'язково дамо контакти і так само можливо у когось, якщо є питання, пишіть ще раз повторюю номер вайбера 098 дев'яносто 98-98. Ну і давайте вже е, розпочинати потроху. Ну давай до Оболонського району Оболонський район. Ми так. якраз його зачепили. Е, є в нас які проблеми? Три основних проблеми ви б назвали в Оболонському районі? От, чесно кажучи, мені найбільше очистка озер припадає до душі. Хотілося б дізнатися про це. Утім, ваше що, що у вашій увазі зараз найголовніше? І житловий фонд звісно. Так, да, звісно, це Треш. проблема всього Києва. і прориви, до речі, теплотрас, але це довга розмова. Вам. Слово Ну, знаєте, проблем багато. Я думаю, вони в принципі схожі по всім районам. Озера дійсно це болюче питання. У нас дуже зелений район, Оболонський. Я до речі, не тільки там обралась вже вдруге. я сама проживаю в Оболонському mm -hmm. районі. Дитина в мене ходить там в садочок. А, у нас дуже багато озер. Вони всі дуже гарні. І ви знаєте, і парк Наталка, там да, є берег пляж. І коли в'їжджаєш до Болонь, там Йорданське озеро, там Вербне озеро. Це до речі, взагалі заказник, біле озеро далі і. Люболюче питання для людей це стан прибережної зони, стан е, якість води. Але в будь-якому випадку, коли приходиш до людей, спілкуєшся по -про проблематиці, то це стан житлових будинків перше. Звісно, питання тарифів, але тарифи це не, не компетенція виключно місцевої влади, це окреме питання питання досуг дітей і не тільки дітей. А в принципі, люди більш похилого віку, їм теж от, треба спілкуватися. Один з одним у них ще в ні такі пенсії, вони хочуть десь спілкуватися, вони не знають де. Вони виходять на вулицю. От ну, я нещодавно відкрила один із стадіонів на Архіпінка 10 В. Дітки гралися, бабуся вийшла, їм цікаво. Ну їм вдома, хто одинокий, нема з ким спілкуватися. Вот вони вийшли. Я вже для себе бачу так, яке слідке слідуще питання, проблема. А вони е, дивляться, як вони грають, але їм нема де присісти. От коли там 20 людей вийшло. Так я розумію, що треба вже лавочки поставити, тобто досох людей. і... І я так вже знаєте з озер на інше питання, у нас є прекрасний кінотеатр Братислава, і я багато років займаюся, щоб його перетворити на мультифункціональний культурний центр. От елементарно, в мене є сусіди, ветеранська організація біля моєї приймальні, і от вони кажуть: от де нам збиратися? Хтось вишиває, хтось прекрасно співає пісні. Ви якби почули, як вони пісні співають? Ну це просто. І я, от для мене, от в мене мрія, щоб коли ми перетворимо цю цей кінотеатр Братислава, мультифункціональний, ти функціональний культурний центр, там, до речі, десь 2000 квадратних метрів. То буде діткам, де гратися, танці там будуть, там пісні, це можуть бути гуртки. Окремо, звісно, це буде певна конференц-зала. Елементарно навіть де людям зібратися, щоб провести загальні збори там по утепленню фасаду будинку, коли мінус 10 на вулиці. Ну де йому під'їзді. Пандемія, дуже маленькі приміщення. Вони йдуть до тієї ж Братислави. Там великі приміщення, і там обговорюють питання, які їх турбують. Тому знаєте, почали з стану будинків, з ОЗЕР завершили кінотеатром, тобто питань багато, вони в принципі всі пов'язані. От, до речі, бачу новину про те, що ще з 2020 року, принаймні вже рік, як 98, почали ремонтувати Братиславу, 98, правильно? 90, вже йде 98, ремонт. ні, ні, ні. Братиславу, фактично от, фізично в цьому році тільки почали. Угу. І скільки, коли закінчення? Хороше питання, це Це залежить від того, як швидко виділять ті кошти, які потрібно. ми проект розробили десь рік а приватні тому. кошти чи це? Кошти Ні, це абсолютно міста. бюджетні кошти Києва. Ми розробляли проєкт через тендер. Відповідно, ви виграла певна компанія. бо кінотеатр знаходиться на балансі КП «Кінофільм». Потрібно взагалі по проекту 97 мільйонів гривень. Це дуже багато. Тим паче, враховуючи, що зараз кошти треба не тільки. На капітальні ремонти там будинки фаї на медицину. Ну важко, я завжди кажу, вибивати кошти на ті чи інші питання. В цьому році було виділено 7 мільйонів гривень, і було зроблено капітальний ремонт даху. Це те, що потрібно було. Да, ремонт електрощитової, укріплення фундаменту. Ну тобто, це така була робота, яку не всі можливо помітили, але тр... треба було з цього почати. Тому ну, що всі роки його не ремонтували. Я правильно розумію? Це зараз Братислава буде ремонтуватися, як вже Лейпциг відремонтували Бахи. на Боршихівці. Тобто, це о, з такої радянщини да. зробили сучасний умовно кажучи, і хаби кінотеатр, і місце зустрічі краків на Русанівці. Аналогічна ситуація, правильно? Так, і ви до речі, вот цікаво, краків це ще знаю, займався ремонтом. Ну також переймався Маляревич, мій угу, колега і ми в тому в тій каденції, коли я ініціювала питання, що робити з Братиславою. Виявилось, коли ми проводили робочі зустрічі в департаменті культури. Не уявіть на той момент законодавчо Київ не мав права виділяти бюджетні кошти на ремонт кінотеатрів. Ну, як жах. та а мене... якщо кінотеатр знаходиться у комунальній власності, от то так як от, бути? От, от, от саме на, на, на комунальні кінотеатри, Краків, Лейпциг, е, Ну я розумію, можливо, жовтень, мож... напевно, теж саме та так, да -да -да, Ну, ми це змінили ситуацію зараз, розповів. напевно, можливо, це знаєте з земельниці участки ласи шматочок, і якісь у когось була думка, коли що коли ну, не залишити землі? Ну, як було Кінотеатром Загреб до речі, в Голосівському районі. Я... Там зараз я знаю, був ініційований інвестконкурс по загребу, але на щось сьогоднішній день ще немає інвестора. Ну Можливо, там ну станом десь місяць тому не було інвестора. Там е, КП Кія займалася, щоб там збудувати певний торгівельний центр і віддати певну площу повернути громаді. Але е, знову ж таки, після робочих нарад виявила, що ми можемо зарадити цьому. Ми депутати Ківради, і я тоді запропонувала до нас, долучився Маляревич Бродський Олександр Буділов, депутат. Тоді він був депутатом Ківради. І ми, стали, ми подали проект рішення. На сьогоднішній день ми проголосували. І ми внесли зміни в цільову програму Столична культура, і там заклали строчку, де ми юридично дозволили виділяти бюджетні кошти на ремонти в комунальних кінотеатрах. І фактично, це і був такий пуск всіх ремонтів і не тільки в лепцях, а й в інших кінотеатрах. Скажіть, давайте повернемось до Оболонського району. Дуже часто, дуже часто скаржаться на те, що за останні роки погіршився погіршився стан доріг в Оболонському районі. Е, е, яка програма є? Чи є вона якась запланована? Широко запланована? Чи входить? Е, чи входить в план будувати і відновлювати дороги наступного року? Дороги також до мене часто звертаються оболонці щодо ремонту доріг і таких особливо проспект Сталінграда. Нещодавно його вже почали капітально ремонтувати. Дуже багато по перебудинкових територіях дуже багато ям. І коли закладаються кошти на наступний рік, то я завжди і на сесії звертаюсь до мера, і направляю депутатські звернення. І потім в робочому порядку спілкуюсь з головою адміністрації Оболонського району, щоб саме бюджетні кошти. Кошти були направлені на ті дороги, на ті прибудинкові території де до мене зверталися люди. Тобто, як правило, десь коли ми голосуємо у грудні за бюджет в кінці січня формується поадресний перелік в районних адміністраціях. Хоч люди не завжди це знають, і за підписом голови адміністрації визначаються конкретно кошти, на яку адресу підуть. Я правильно розумію, що це точковий ремонт все ж. Ну такий точковий, але от, наприклад, ми нещодавно провели, заклали кошти і був збудов... зроблений ремонт. На ну, якщо взяти, десь вздовж сім будинків. Повністю ця прибудинкова територія, але вона починається з Йорданської і завершується на метро оболоні. Ну тобто, це такий ну, точковий, але досить досі довга територія. Раз заговорили про оболонь не сьогодні, а раніше кілька днів тому ще на минулого тижня нам писав мешканець оболоні Олександр. Він питав про створення комунального басейну. Чи можливо це, чи буде це точно? Бо нам тоді дали відповідь, що ні комунальні басейні це не рентабельно, і такого такої практики немає. Чи можливо таке? В принципі, можливо, все головне, я завжди знаєте, кажу, головне, щоб була команда, і нам треба об'єднуватися. До мене от ну ще не зверталися з приводу комунальних басейнів, але це цікаве питання. І дійсно у батьків не завжди є кошти водити до частних басейнів та до спортзалів. Це не питання одного дня. Мене мене просто лякає сама я не знаю, сама форма така. Комунальний басейн, я одразу пригадую якісь старі басейни в Одесі. Був легендарний басейн Динамо з зеленою водою. Наприклад. Приклад, от мене дуже лякають, стара плитка. от все це Чи може бути таке? Що комунальний вчився... спортивний заклад буде не у найкращому стані? Я вчився говорить. в спортивній арені. Плавати на колишній леніградській площі, пам'ятаєте, Дарницька площа mm -hmm. біля трамвайного депо? Оце от повністю, що ти описуєш. Та yeah. таке страшне. ідеш на наче... сенс взагалі в чомусь подібному. Ну, чи десь... можливо це віддати на приватні установи? Ну є така думка, що коли воно державне чи комунальне, знаєте, воно як нічийне, це питання поганого менеджменту. просто. Mm -hmm. Я, я, я ще представник комісії з питань власності комунальної. Я от так знаєте, щоб одразу сказати, що є десь місце от під ну, я не можу зараз зазначити цим треба питанням займатися. Але приватне це добре. Ну для мене завжди важливо, от, чи є можливість у батьків чи у бабусь там дідусів, дідусів водити своїх дітей до приватних басейнів. І це ж, знову ж таки питання досугу дітей. Тому якщо глядач, ну якщо є час і наслухає, слухає, так Олександр, я. Запрошу uh -huh. до своєї але ну, Це таке питання складне і на руки, щоб це добре. Збиратися. Добре, У нас ще тут. Є ще один Олександр. ще один са саньок. він саньок, підписаний, підписаний. <ривіт> дідик Олександр Богатирська 8, квартира 84, Ліфт 77-го року. Підкажіть, будь ласка, коли можлива заміна ліфта? Дякую. Заміна ліфта, як і ремонт в будинку треба звертатися до депутатів. Може пан Олександр, от звернутися до мене, хоча б по електронній пошті. Я як я до речі не розповідала. От коли ми зголосуємо за бюджет в грудні, це стосується і ліфтів, і латання там дір в... вздовж дороги і заміна вікон. Я десь в кінці січня йду на особистий прийом до голови адміністрації оболонської. У мене знаєте, беру таку простень. Mm. Я завжди це називаю це. Всі адреси, де до мене зверталися по всім ремонтам, і намагаюся вибити максимально. От на ті адреси, де до мене звернулися, щоб туди, туди були направлені кошти, тому що ми, депутати, направляємо звернення. Депутатські, ми голосуємо за бюджет, але остаточна крапка завжди ставиться в районній адміністрації. Бо за підписом голови адміністрації формується по адресний перелік. Я завжди зазначаю, що окрім того, щоб звертатися на мене, було б добре, якби саме знаєте, так командно зіграти, паралельно звернутися до голови адміністрації і депутату навіть легше комунікувати, казати Дивися до мене звернулися до вас звернулися дійсно болюче питання і саме на ту вулицю по богатирську, треба направити кошти, замінити ліфт. Ще ОСББ могло б допомогти, тому що якщо б ОСББ збирається, може залучати кошти для ремонту будинків. Ви б закликали людей створювати ОСББ? І взагалі наскільки це розповсюджено в Оболонському районі? Є ОСББ на болоні? Я думаю, що більше навіть кооперативів, аніж ОСББ, але в принципі сама організаційна форма схожа. Я знаю, от болюче питання для ОСББ і кооперативів. те, що на сьогоднішній день в Києві неможливо закласти кошти бюджетні на ремонти в цих будинках. Є певна така несправедливість. Вони до мене не раз зверталися. У чому ми також сплачуємо податки? Чому от сусідній будинок? де керуюча компанія проводить ремонт, ви замінюєте вікна, а нам не замінюєте. Ми також потребуємо вашої підтримки. Там також багато дуже пенсіонерів. І я ж рік тому ми зібрали майже 10 тисяч підписів під дві місцеві ініціативи з оболонцями. І одна місцева ініціатива, до речі, вже стосується: от саме зараз зачитаю, це звернення Київської міської ради до Верховної Ради щодо необхідності внесення змін до ряду законів. А саме щоб от, знаєте, побороти цю несправу справедливість і щоб ми могли бюджетні кошти Києва спрямовувати на ремонти і в кооперативи, і в ОСББ. тому що от відповідаючи на ваше питання, чи доцільно створювати ОСББ, а тут же питання стану будинків, коли ти на свої плечі перекладаєш цей жахливий стан даху там чи по покрівлі, да чи під'їну під'їзду таких моделей, які і, розвалюються. зразу завтра тобі треба кошти на це брати? Ну це дуже важко, і о, проблема ж в тому, що на сьогоднішній день держава так і не виконала закон. Про приватизацію державного житлового фонду, де колишній власник має провести капітальний ремонт в будинках, а після цього давайте створювати УЗББ. Угу. Давайте до ще одного питання. Наталі пише нам: добрий день. Запитайте, будь ласка, за пільгову оренду приміщень для громадських організацій за одну гривню. Чи буде це можливо як і раніше? Напевно, глядачка точно знає, що я є головою робочої групи з цього питання? Можливо. Так є у нас методика, яка визначає орендні ставки за користування комунальним майном. Я так розумію, в цьому питання uh -huh. і нещодавно була прийнята державна методика. Ну така я вважаю, знаєте, проти людей, але на державному рівні ми її розглядали там значно підвищились орендні ставки для всіх. І для мене було ну це просто жах саме для громадських організацій, які, наприклад, займаються дітками з особливими потребами для ветеранських організацій, для афганців. і. Ми провели декілька робочих груп. Ми будемо в Києві приймати нову методику. Нібито, ну вона має якби, основуватись на методиці державній, але я була категорично проти приймати ці завишені ставки і мої колеги також. І ми внесли зміни. І на сьогоднішній день мова йде про те, що такі громадські організації будуть взагалі за гривню користуватися комунальним майном у розмірі 200 метрів. До двохсот метрів, скільки слухайте, у нас громадських організацій дуже багато чи вистачить місця. Е, дивіться, не для всіх громадських організацій, а саме для тих, хто займається. Е, не от для мене зверналася організація з, Солом, з Соломе Соломицького району, родина. Е, це батьки, вони, як правило, об'єднуються. Є такі організації в Облонському районі, не тільки це батьки, от з особливими дітками. У нас на жаль, сьогодні немає таких умов в комунальних садочках, де з знаю, в приватних, де во займалися такими дітками, їх би розвивали. І, і, їм вже теж теж потрібно спілкування, і 50-100 метрів це дуже мало. Вони їх вчать і готувати, там щось вишивати. Ось саме для таких організацій, департамент комунальної власності орендодавці, вони будуть перевіряти документи. Це не просто знаєте так для будь-якої ГОшки. Також ми внесли зміни для ветеранських організацій. Їх не так багато. Як правило, це там одна органі... ну, це одна організація в районі, але у них може бути розгалужена система. І там два приміщення по 50 метрів в районі для афганців, тобто не для всіх, у нас півтори хвилини до кінця ефіру. Я дуже хочу поставити ще одне питання: як показує практика, кияни люблять бігати. Створення бігових доріжок є у перспективі на оболоні, скажіть, будь ласка. Е, оболонці знають, що розпочався ремонт капітальний вздовж Орданського озера, і вже завершена перша черга в цьому році, і там е, буде певна така вже верхня променада зроблена під, на, на, на приблизно 500 метрів. В наступному році продовжується, планується продовжити цю променаду. і Там також буде закладено, як ну можна бігати по цій променаді, як сьогодні бігають з парку Наталка. Точно так. Mm -hmm. Угу. Дякую, дякую вам дуже. На жаль, ефірний час завершується, але дуже оперативно і відповіли на деякі питання наших слухачів після ефіру. Зокрема, надамо контакти пані Томи. Так само пані А, Саньок нам писав обов'язково. Ці контакти Ну, давай, тому... скажемо. Представився людина. Олександр, Олександр Дідик. Ну да. але мені подобається, як він підписаний Вайбер Саньо. Да, це Саньок. дуже мило. Да, це дуже мило. Дякуємо дуже і вам дуже дякуємо дякую. за те, що ви прийшли. Приходьте частіше. бо така комунікація вона, як показує практика, дуже ефективна і дуже правда і ну бодай, якби це гучно пафосно не звучало, наша місія виконана, виконана в інформаційному просторі. Дякуємо вам дуже. Отже, я нагадаю, що депутатка Київради від фракції Батьківщина Ганна Свереденко була гостею цього ефіру. Повтор цього ефіру. Дивіться на Ютуб каналі «Київ.ФМ», на Ютуб каналі телеканалу Київ. І обов'язково, звісно, пишіть на наш тодійний вайбер 098 009 98 98. Це номер нашої із вами комунікації. Ну і гарного вам дня.